Крім тих виборців, які в день голосування перебувають за межами країни або регіону, відкріпні посвідчення можуть отримати і ті, хто знаходиться в лікарні або в ізоляторі тимчасового утримання. Крім того, за подібним талоном голосують і військовослужбовці, які знаходяться поза місцем своєї постійної служби. Тепер повертаємося до так званих відкріпних посвідчень, зокрема, що кожен виборець до 5 днів до дня голосування може себе внести у виборчі списки по іншій виборчій дільниці, якщо він хоче проголосувати там по причині якихось там командіровки чи там навчання в іншому місті. Обов'язково у відкріпному посвідченні повинні бути вказані прізвище, ім'я по батькові виборця, номер виборчої дільниці, де за пропискою виборець повинен бути включений у списки. І, звичайно ж, відкріпне посвідчення повинно бути підтверджено печаткою тієї комісії, яка його видала, і завізоване підписом члена виборчої комісії. Раніше до 2004 року були відкріпні посвідчення, після 2004 року виборець не міг проголосувати за межами своєї виборчої адреси, тобто там, де він зареєстрований чи офіційно проживає. За 5 днів до дати виборів, тобто до 22 жовтня, виборець має право звернутися у відділ ведення державного реєстру із заявою про зміну тимчасової адреси. У заяві виборець повинен вказати причину, з якої не зможе прийти на свою дільницю в день голосування.